Відродження духовності. За декілька днів усі православні відзначають 1025-ту річницю хрещення Київської Русі. По всій Україні 28 липня пройдуть молебні. У Дніпропетровській області до святкування готуються серйозно. Реконструюють церкви, організовують зустрічі, конференції, виставки. Сьогодні за круглим столом представники духовенства, культури і можновладці обговорили програму співпраці з гармонізації державно-церковних відносин. У нашій області дуже багато заходів планується, і саме головне те, що в цьому році дуже багато зроблено для відродження духовності. В області реконструюються пам'ятники, які пов'язані з історією духовності. Це, перш за все, під егідою і під патронатом Олександра Юрійовича Вілкула. Событие хрещения Руси, оно приобрело такое вселенское значение и влияние. Вот уже с сегодняшнего дня в Москве святейший патриарх Кирилл возглавляет богослужение, в котором принимают участие представители всех автокефальных церквей мира.